клуба ты діток звик, як зайчата вистрибайте, танцювати починайте. Це нам здрав'я. А ну хто вище, хто вище? Що ж ви тебе зривали? Молодці, я веселий чаврівник, чавклувати діток звик, як ведмедики. Ставайте, танцювати починайте. Ну, як ведмедики ходять? Ведмедики! Ваня, як ведмедики? Ой, я розла на молодець і ліс. Ви погралися, молодці. Сідайте ж, Женько, на сідниці.